Невдовзі повноваження прописки або виписки громадян з місця проживання перейдуть до виконавчих органів районної ради. Про це під час семінару сільських голів 24 лютого повідомила представник районного відділу Державної міграційної служби. Відповідні законодавчі акти вступають в дію з 1 квітня. Це означатиме, що здійснювати реєстрацію і зняття з реєстрації місця проживання особи будуть не у міграційній службі, а на місцях. До 4 квітня 2016 року центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері реєстрації фізичних осіб, передає відповідним виконавчим органам сільських, селищних, місцевих рад картотеки з питань реєстрації фізичних осіб, наявних в його територіальних органах. Органи реєстрації зможуть здійснювати прописку чи виписку осіб за допомогою єдиного державного демографічного реєстру. Відзначається, що в результаті це повинно позбавити жителів необхідності збирати відповідні довідки про склад сім'ї та прописаних, потрібні при наданні соціальних та інших послуг. Така інформація буде міститися у реєстрі територіальної громади. У нас повномочия по регистрации, снятия с регистрации полностью. Мы делегируем вас, на места. Мы с 4 апреля не будем иметь возможности, даже если люди будут к нам обращаться, и не будем иметь полномочий осуществлять регистрацию и снятие с регистрации. Для выполнения закону Кабмин разработал методичные рекомендации и установил термины передачи данных на места. Згідно правил, районные администрации мають вжити всех заходов, необходимых для реализации повноважень, передбачених законом. Вони мають забезпечити виготовлення штампів реєстрації місця проживання особи та штампів зняття з реєстрації місця проживання особи, придбати та встановити робочі станції з комплектом обладнання для забезпечення паспортами, створити нові робочі місця. Звичайно, положення закону обурюють представників місцевого самоврядування, адже їх бюджети не мають коштів на дороге обладнання та нові ставки. Буде це оборудовання, апарат для зготовлення ID-карта, ну це глупость взагалі несусвітна, хто це придумав? Да, Леша. Значит, це сделать нам легше, даже если в складчину купить один в районе, так, и они будут. А наши паспорти, ну, вертаемся до того, что раньше было. Наши паспортисты брали, оформляли, забирали и везли туда, за один день все решали. Давайте находить разумное решение. Значит, я предлагаю сделать отдельно совещание. Они так, как в Черкасском поехали, подивились, тот и ничего не решили. Значит, отдельно собраться, паспортистовать и найти консенсус. Вы докладываете о том, что сельские и селищные рады не могут организовать все рабочие места? Нематериально, не физически. Конечно. Ну, мы понимаем это прекрасно, но вы же понимаете, что закон Украины вступил в силу. Обратной дії не мает. Також сільські та селищні голови мають намір вивчити питання щодо укладення договору про співробітництво, переклавши частину обов'язків на відповідні служби.